Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановні колеги, шановні українці, політична партія «Воля» наполягає на тому, щоб на цьому тижні було розглянуто і ухвалено рішення щодо індексації зарплат і пенсій, а також повернення всіх тих виплат, які були скасовані в неконституційний спосіб в кінці року під час прийняття закону про бюджет 2015 року. Уряд сьогодні рапортує, що за 4 місяці цього року державний бюджет перевиконаний більше як на 20 мільярдів гривень. Ці кошти є зекономленими в тому числі за рахунок найбідніших, за рахунок бюджетників, пенсіонерів, вчителів, студентів, школярів. Ви знаєте, що з початку року і медики, і викладачі не отримують тих надбавок, які отримували ще в минулому році. Ви знаєте, що тягар на батьків ліг щодо підручників, щодо харчування дітей, в тому числі початкових класів. Мова йде про те, що з початку року було призупинено індексацію грошових доходів, а ціни ростуть. За висновками експертів, з початку року, за 4 місяці, більше як 111% ми маємо рівень інфляції. Це друге місце у світі і це рекорд за останні роки, які починалися не з 90-х, а з 2000-х. Партія «Воля» наполягає на тому, що ці кошти мають бути повернені людям, що ці люди ледь-ледь зводять кінці з кінцями і так зараз. Вчителі і бюджетники вже давно забули, що таке придбати одяг у магазині, новий одяг. Уряд змусив купувати одяг секонд-хенд в кращому випадку, в іншому випадку люди навіть не можуть собі цього дозволити. Сотні тисяч людей буде фізично знищено такою політикою, якщо її не змінити, так як вони просто помруть, не маючи можливості зробити елементарну операцію, отримати медичну допомогу або купити ліки, тому що вони цього потребують. Крім шаленої соціальної напруги, це також призводить до різкого охолодження споживчого ринку і до гальмування економічної активності. Тому політична партія «Воля» наполягає на тому, щоб законопроекти, які внесли депутати від політичної партії «Воля» 2180 і 2186, були включені до порядку денного на цьому тижні і були розглянуті. Ми звертаємось до представників коаліції, блоку Петра Порошенка, Батьківщини, Самопомочі, Радикальної партії, Народного фронту підтримати ці законопроекти. Підтримати ці законопроекти, що дасть можливість відновити справедливість, дати можливість в цей важкий 2015 рік підтримати найбідніших людей, дасть можливість утримати і не допустити тої ескалації соціальної напруги і прийняти ці рішення зараз, коли ми маємо кошти в державному бюджеті і ще маємо додаткові резерви, які передбачені сьогодні на виплати компенсацій, не всі люди нею скористалися. І маємо ті кошти, які ми сподіваємося, що в ближчий час ми зможемо повернути, як награбовані урядом Януковича, це близько 1,8 чи 2 мільярди доларів, так само до державної скарбниці. Ірина Суслова, політична партія «Воля». Сьогодні всі представники коаліції вимагають відновлення соціальної справедливості, проведення індексації доходів звичайних громадян, припинення оподаткування пенсій, відновлення пільг для найбільш незахищених верств населення. Тож законопроекти 2180 та 2186, які були зареєстровані мною і моїм колегою Юрієм Дерев'янко в парламенті, внесені на розгляд парламенту. Сподіваюся, що цього тижня в парламенті є політична воля до прийняття соціальних законопроєктів, що будуть розглянуті та підтримані нашими колегами і коаліцією, і соціально незахищені верстви населення, і все ж таки соціально незахищені верстви населення, працівники наукової галузі, медичної галузі, освітньої галузі, для них буде проведено індексацію доходів, і їх фактично доходи будуть відновлені. Так? Після прийняття законопроєктів, які передбачають повернення в дію норм щодо безоплатного харчування дітей молодших класів, студентів, безкоштовного проїзду, забезпечення підручниками дітей молодших класів та в цілому учнів, які сьогодні навчаються та отримують загальну освіту, та безоплатного проїзду для студентів, які навчаються і проживають за межами населених пунктів, і гарантії першого робочого місця для молоді, якими попередньо уряд позбавив права студентів мати.
Адже якщо ми сьогодні говоримо про реформи, якщо ми говоримо про їх необхідність і їх реалізацію, ми маємо розуміти, що ці реформи мають реалізовувати молоде покоління, молоді люди, молоді фахівці і патріоти. Ми не можемо сьогодні в умовах фізичної війни залишати на призволяще тих, хто фактично забезпечує фронт, хто фактично сьогодні останні копійки дістає зі своїх гаманців і віддає все на волонтерські рухи, аби можна було захищати територіальну цілісність в країні. Вважаємо, що всі реформи в Україні мають бути наповнені в першу чергу соціальним змістом і забезпеченням гідних і безпечних умов життя та праці для зростання та добробуту наших громадян, громадян України. І ті мінімальні соціальні норми і нормативи, які встановлені законом і захищені Конституцією України, мають бути дотримані. Саме про це йдеться в поданих нами, мною і Юрієм Дерев'янко, законопроєктах за номерами 2180 та 2186 в парламенті, які планується розглянутися. Хочу звернутися окремо до громади і сказати, що, друзі, нам потрібна і ваша підтримка. Якщо кожен з вас напише смс-ку своєму депутату, мажоритарнику про те, що проголосуй, будь ласка, і підтримай поновлення нам соціальних пільг, я переконана, що ми отримаємо в парламенті більшість і що зможемо відновити соціальну справедливість цій країні. Дякую. Дякуємо за цікаву інформацію. Дякуємо, депутат. Наступним розпочинаємо брифінг народного депутата.